Ударні Мі-24 та транспортні Мі-8 – ці два повітряні борти є основою української армійської авіації. Із Мі-24 можна вражати некерованими ракетами наземну живу силу, техніку та будівлі. А багатофункціональні Мі-8 використовуються для спецоперацій. Основним завданням зараз є нанесення вогневого ураження противнику за допомогою авіаційних засобів ураження. Але так само виконуємо весь спектр завдань. І транспортні перевезення, і десантування військ, і спеціальні завдання, і медична евакуація, і пошуково-рятувальні завдання. Головне завдання гелікоптерів – вогнева підтримка наземних підрозділів. І армійська авіація виконує його з першого дня повномасштабної війни, розповідає Василь Мулік. Льотчик із 23-річним досвідом згадує перший день Великої війни. Ми були підняті по тривозі, вивели вертольоти з-під удару звідси з аеродрому, перелетіли на заздалегідь підготовлений майданчик, ще на один майданчик переліт, потім перелетіли на оперативний аеродром, бойова зарядка, десант і до роботи. Вже ввечері 24 лютого ми висаджували десант на Гостомелі і наносили авіаційний удар по льотному полю аеропорту Гостомель. А торік у березні льотчики розпочали серію безпрецедентних зухвалих спецоперацій. Вони здійснили 7 місій на Азовсталь, врятувавши більше 100 поранених бійців. Це от кожен політ Маріуполь – це ляпас. Це реальний ляпас, як це і ППО російського, і всім цим частинам, які там якби затиснули наші підрозділи. І це для них виклик, і це було це за честь, щоб нас це закрити ці місії. Місія, можна сказати, виконана до туди, куди треба, людей завіз. Бо ми везли людей, туди людей, і боєприпаси, і медикаменти. Назад нам треба було вивезти поранених. Гвинтокрили пролітали по 150 кілометрів над територією, яку контролював ворог, віртуозно маневруючи поміж ворожими ППО та ПЗРК. Літали так низько, що після повернення на колесах був пилок соняшників. Польот був на гранично малій висоті. Ми, можна сказати, їхали по землі. В технічному плані небезпечно, тому що можна зустріти птахів, які можуть пошкодити вертольот, також лінії електропередач, дерева. Для цих смертельно небезпечних польотів обиралися кращі з кращих, розповідає один із організаторів спецоперацій Григорій Ситник. Знали про операцію мінімальна кількість людей, тобто екіпажі і, може, люди, які відправляли. Доволі складна психологічна робота, тому що люди розуміли, що це завдання надскладне з мінімальним шансами на безпечне повернення додому. І без обстрілу або там безпечне повернення не було ні в одної місії. Тобто завжди це проходило дуже-дуже складно з великою кількістю обстрілів. З 15 буртів, які літали на Азовсталь, 3 росіяни збили. Загинули льотчики. Люди – це найцінніше в армійській авіації, розповідає авіанавідник Володимир. Його завдання – вказати льотчикам координати цілей та скласти маршрут так, щоб обійти ворожу ППО. Зазвичай ми прораховуємо радіоелектронну розвідку противника, радіоелектронну боротьбу противника, тобто екіпажі летять без GPS, екіпажі можуть загубитися, бо тому що при дуже низькому польоті екіпаж дуже мало характерних орієнтирів, за які він може зацепитися, по яких він може летіти. А найбільш такою неочікуваною ситуацією це може бути, це ворог може в зону ураження вивести певні засоби ППО противника. Таке було неодноразово. Якщо екіпаж збито або він був змушений здійснити аварійну посадку, тоді група авіанавідників мчить на порятунок. Важлива роль і у техніків, які забезпечують справність гвинтокрилів. А коли це необхідно, то вирушають ближче до передової, щоб у польових умовах поремонтувати вертоліт. Але буває, що і вертольоти прилітають обстріляні. Наша робота якби полягає, якщо влучило в якось чи елементи живлення, чи в якісь блоки спеціальні. Ми тоді їх просто замінюємо, або якщо це проводка, тоді запаяємо.
Але окрім викруток та паяльника, гелікоптер потребує тепла долоні льотчика. Ну, ласточка. Ти завжди, коли думками або вживу до нього звертаєшся, він завжди вручає. Він з останніх сил буде скрипіти всіми закльопками, вити двигунами, але він витягне, долетить і викине ту задачу. А завдання у армійської авіації найвищого рівня складності. І серед них – перемога України у війні. Та вони зробили головну помилку тільки в тому, що вони до нас вчепилися. Все, оце і головна помилка, а все решта – це тільки похідні цієї помилки. Ми це закінчуємо обов'язково. Вікторія Балецька, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».